7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Одного українського військового поранено минулої доби на Донбасі. Такі дані штабу операції об'єднаних сил на 18-ту годину. Ворог 11 разів атакував наші позиції, зокрема із заборонених калібрів. Неподалік Новотошківського, Авдіївки, Тарамчука, Красногорівки, Павлополя, Водяного, Гнутового та Хутора Вільного. Бойовики вели прицільний вогонь із мінометів, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Агресивні дії Росії в Азовському морі сьогодні обговорять під час Ради ЄС. На запрошення голови європейської дипломатії Федеріки Могеріні у засіданні візьме участь і міністр закордонних справ України Павло Клімкін. Керівники МЗС держав Євросоюзу планують обговорити посилення санкцій проти РФ, а також сприяння у звільненні українських військовополонених. Рада ЄС має погодити кроки для підтримки українського Приазов'я, що потерпає від наслідків російської агресії на суходолі і на морі. Міністри закордонних справ країн Європейського Союзу також проведуть неформальний обід з українським колегою Павлом Клімкіним. Україна очікує від МВФ нової програми економічної підтримки на майже 4 мільярди доларів. Рішення Рада директорів фонду має ухвалити 18 грудня. Проект розрахований на 14 місяців і замінить попередній, термін дії якого спливає у березні наступного року. Програма повинна підтримати макростабільність країни на період президентських і парламентських виборів. Верховна Рада вже затвердила держбюджет на 2019 рік із дефіцитом до 2,3% ВВП, що є однією з умов фонду. Крім того, парламентарі мають переглянути тарифи на теплову енергію, які уряд збільшив з 1 листопада. На українських кордонах з Європою кладовища покинутих євроблях через нові правила розмитнення. Хоча податківці переконують, усе просто і прозоро, розмитнити авто легко, то чому ж українські водії полишають автомобілі? Розповість Любов Кукла. Це мой автомобіль Renault Megane 2012 года. Була на литовських номерах, в даний момент вона вже на київських номерах. Я вас вітаю. Андрій Крутунов придбав автівку ще минулого року. Віддав за свого залізного коня майже 4 тисячі євро. Та розмитнити вирішив лише зараз, щойно в дію вступив новий закон. Закон зі знижкою в 50%. Чоловік каже, процедура доволі проста. Стати власником автівки з українським номером легко. Нужно автомобіль зняти з учета. І нужно мати купля-продажу, інвойс. В Литві називається це перкіма. О том, что вам фирма или собственник автомобиля продал этот автомобиль. С этими документами вы можете уже обращаться к таможенному брокеру. Есть несколько терминалов в городе Киеве, а также во всех областях Украины. Але є одне але. Термінали є, а от грошей немає. Виявилося, багатьом українцям розмитнити автівку не по кишені. Дві країни в мірі. Украина и Финляндия, где самая дорогая растаможка. В Финляндии, по-моему, 100% растаможка. Но там зарплаты другие. У нас же не такие зарплаты, как в Финляндии. Почему у нас такая растаможка? Нарікають навіть юристи. Казка про те, що тепер і для українців авто на розкіш, виявилася мильною бульбашкою. Ти міг пригнати Ягуар новенький. І одні будуть у тебе платежі, і тоді вони не будуть половини від вартості. А інша справа, що ти привіз за 300 євро придбане сміття автомобільне, і воно зараз тут невідомо як їздить. Тоді, звісно, що у тебе вартість розмитнення буде не 50%, а 300% від вартості автомобіля. Втім, ажіотаж на митницях навіть попри високі податки вже почався. Зараз в 3-4 рази виросла кількість бажаючих розмитнити вживаних автомобілів в зв'язку з тим, що 90 днів сьогодні всі мають, хто розмитнює, 50% знижку. В Литві йде дуже великий ажіотаж зняття автомобілів з учету. Відповідно, велике кількість автомобілістів, які їздять на території України, в скором времени, это будет, ну, я думаю, что неделя-две, будут очень большие очереди. Втім, закон є закон. Хочеш мати авто з Європи – плати. Інакше штраф. Ба більше – конфіскація. Любов Кукла, Вадим Ревун та Богдан Саврудський, телеканал «Інтер». Кір не відступає. На Львівщині лікарі фіксують другу хвилю епідемії. Щодня заражається понад сотня людей. Половина з них – діти. Як уберегтися від недуги і що робити, коли вже захворів? Про це Христина Гашенко.
Висока температура, головний біль, нежить та кашель – перші ознаки кору. А через декілька днів з'являється висипка на тілі. З таким діагнозом до медиків за останній місяць звернулося майже 4 тисячі мешканців області. Ситуація, на жаль, не найкраща. У нас кожен день в області хворіє понад 100 осіб на кір. Львівщина фактично по кількості захворілих лідирує серед інших областей України. В обласній інфекційній лікарні усі палати заповнені. За добу в нашу лікарню зараз госпіталізовується від 30 до 50 осіб з ознаками кору, як і дітей, так і дорослих. Ми заповнені, напевно, щодня на 99-100%, просто когось виписуємо, на то місце можемо прийняти нових пацієнтів. Попри таку ситуацію, в області дитсадки та школи працюють у звичному режимі. Карантину немає. А все тому, що діти хворіють поетапно, кажуть в одній із шкіл Львівщини. Тут від вересня на кір захворіло 13 учнів. Карантин ми можемо робити тоді, коли буде велика кількість захворювань, приблизно в одному корпусі чи, скажімо, там окремих родинах і так далі. На даний час карантин ми не оголошували. І поки що не збираємося оголошувати. В час епідемії за порадами народної медицини імунітет можна зміцнити лимонами, медом, часником та цибулею. А ось уберегтися від кору така профілактика не допоможе. Допоможе лише щеплення, запевняють медики. Безкоштовну вакцину бельгійського виробництва пропонують у кожній поліклініці області. Найкращий шлях, щоб не захворіти, це є вакцинація. Людини, діти і дорослі, якщо мають вакцинацію, то практично 98-100% людина не захворіє на кір. Виробляються антитіла в організмі людини до корі. Якщо буде людина з контакту з хворою людиною, то вона не захворіє, тому що є антитіла. Аби вберегти свого сина Данилка, мама Софія звернулася до дитячої поліклініки. Каже, черг немає і часу на процедуру потрібно небагато. Спокійніше, тому що імунна система буде вже готова до того, що може бути хвороба. Прогнозувати спад рівня захворюваності медики не беруться. Лише радять вакцинуватися, а за перших симптомів звертатися до лікарів. Христина Гашенко, Юрій Голубінка, телеканал «Інтер», Львів. На позачергових парламентських виборах у Вірменії з великим відривом переміг блок виконувача обов'язків прем'єр-міністра Нікола Пашиняна «Мій крок». Він набирає трохи більше 70% голосів. Про це свідчать попередні результати Центральної виборчої комісії. На другому місці партія «Квітуча Вірменії». Її підтримали понад 8% виборців. На третьому із майже 7% голосів «Світла Вірменія». Натомість колишня провладна республіканська партія до нового парламенту не проходить. Ми з усіма. І з'явлю волю народу. Ми виберемо Пашиняна нашого, да? І все, по-моєму, буде добре. Тому що за ним стоїть не тільки народ, він виступає вместе зі своєю сім'єю. А сім'я – це гарант всього. За рівноправ'я, за проти корупції, найголовніше. Справедливе Армінію. Ці дві речі мені удовлетворюють. А остальне нічого мені, ні зарплата, ні, нічого не удовлетворюють. Тільки ці дві речі. Корупція і що всі були рівними на рівноправ'я, за рівноправ'я. Все. Спецслужби Франції почали розслідувати вплив Росії на протести жовтих жилетів. Про це повідомив голова МЗС країни Жан-Ів Ле Дріан. Раніше стало відомо, що понад 600 прокремлівських твіттер-аккаунтів використовують гештег «жовті жилети» на підтримку протестного руху. У дописах вони часто вказують на те, що французька поліція нібито на межі заколоту та готова підтримати протестувальників. Більшість посилань, якими вони діляться, ведуть до статей державних російських медіа «Спутник», «Арті» і німецьке агентство «Руплі», яке належить Арті. Еммануель Макрон виступить з офіційним зверненням до учасників протестного руху «жовтих жилетів». Про це повідомляє французьке телебачення. Трансляція запланована на 21-ту годину за Києвом. У зверненні президент оголосить про низку термінових заходів для розв'язання фінансових та інших проблем, на які скаржаться демонстранти. Нагадаю, акції «жовтих жилетів» спрямовані на скасування анонсованого підвищення цін на бензин. Тривають з 17 листопада. І попри те, що влада пішла на поступки, протестувальники не складають зброї. Тепер вимагають відставки Макрона та розпуску парламенту. Збитки від цих протестів вже оцінюють мільярдами євро. Особливо сильно постраждала столиця. Там розбиті шибки, спалені автомобілі, розорені магазини. Ну і поки що це все. Наступний випуск новин вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.